Меморіальна та художня виставка, присвячена Соломії Крушельницькій, відкрилася у Луцькому художньому музеї. Чим дивуватимуть відвідувачів, дізнавалась Тетяна Біскуп. Її називали «Шаляпін у спідниці». Оперне мистецтво кінця 19 століття формувалось під впливом таланту Соломії Крушельницької. А вона стала першою з жінок-співачок, яка отримала світову славу, розповідає завідувачка відділу Львівського музичного музею. Вона виступала на найвідоміших оперних сценах світу разом з найвидатнішими співаками, композиторами, диригентами. Виступала більше ніж у 60 операх. Це дуже велика цифра, бо в нас, звичайно, великий репертуар. А в 1939 році, приїхавши до Львова, вона залишилась тут назавжди. І саме у Львові минули останні роки видатної артистки. Лучани мають нагоду побачити цінні речі з архіву співачки. Приватні фото, предмети гардеробу та клавіри з особистої бібліотеки. Поряд – малярські твори, виконані сучасними художниками, яких надихнув голос Крушельницької. Така мобільна експозиція мандрує світом і є міжнародним мистецьким проєктом «Соломія», який патронують благодійники. Привозили ми художників до Львова, вони ходили по цих місцях, де вона співала. 11 відомих українських художників, які засобами живопису відображають образ Соломії Крушельницької, тих міст, пов'язаних з її діяльністю, життям. На цій виставці представлені 4 художники з різних міст України. Це Ірина Проценко з міста Суми, Віктор Гаряєв з міста Кривий Ріг і 2 київські художники, заслужений художник України Олександр Ольхов і Панас Тітенко. Останні роки свого життя оперна діва була змушена у радянської влади випрошувати вид на жительство для іноземців, оскільки мала італійське громадянство. Лише продавши свою віллу на березі Тіренського моря та віддавши гроші на користь СРСР, вона стала громадянкою країни Рад. Найвідомішим нащадком артистки є композитор Мирослав Скорик. А у Луцьку відкриття експозиції продовжилось концертом сучасної оперної співачки Софії Соловій.